Вітаю вас на каналі Шпаргалка Інформатика. Сьогодні ми з вами займемось тим, що розпочнемо цикл уроків, які присвячені вивченню системи Scratch. Я назвав цей цикл уроків «Алгоритми для всіх», тому що за допомогою керування простими персонажами в цій системі ми зможемо опанувати та зрозуміти базові принципи керування об'єктами не тільки у цій програмі, а й у більш серйозних мовах програмування. Перш за все, щоб долучитись до розробників цієї спільноти, нам потрібно встановити сам Scratch, а також оглядово ознайомитись з його інтерфейсом. Для того, щоб використовувати цю програму, у нас є два шляхи. Перший, ми можемо користуватись цим інструментом у режимі онлайн. Для цього, відповідно, пошукаємо в Google по ключу Scratch. Перший сайт, який нам покаже Google по цьому запиту, це сайт Масачусетського технологічного інституту, який і є розробником цієї системи. Якщо ми перейдемо на цей сайт, ми відразу можемо розпочинати творити, і для цього нам треба тільки приєднатись. Процедура реєстрації у системі дуже проста. Нам треба придумати ім'я користувача, створити пароль і піти далі. Єдине, що тут треба пам'ятати, що ім'я користувача повинно бути ще не використане в цій системі. Я вже тут зареєструвався, тому я просто увійду зі своїм обліковим записом, який запам'ятав Google. Тобто після реєстрації я можу потрапити у відповідне меню цього програмного продукту, де і буду працювати. На жаль, зараз ми спостерігаємо те, що інтернет не завжди є, він не зовсім стабільний, тому все ж таки я рекомендую скачати незалежну версію. І це можна зробити, перейшовши униз сторінки, де можна обрати мову, яка вам зручна. І відповідно ось у нас ресурси, є завантаження. Натискаємо «Завантажити», обираємо операційну систему, з якою працюємо. Я натискаю на Windows і обираю завантаження. Файл невеличкий, працює без підключення до інтернету, там не потрібно реєструватись додатково, тобто ми зайшли сюди, скачали цей файл і починаємо працювати на своєму робочому комп'ютері. Поки файл завантажується, слід сказати, що Scratch досить популярний серед тих, хто починає вивчати програмування, а саме серед дітей, включений в програму десь починаючи з 2-3 класу, тобто можна його використовувати для того, щоб опанувати принципи побудови алгоритмів, писати простенькі блокові програми, а також використовувати це як іграшку для цікавого і корисного проведення часу перед комп'ютером. Після того, як наш файл завантажився, ми його запускаємо і переходимо до стандартного процесу встановлення будь-якої програми на комп'ютер. Натискаю «Встановити», трішечки чекаю, поки система налаштується. Залишаю відмітку «Запустити Scratch» і натискаю «Готово». Ось стандартний інтерфейс програми, який встановлюється на тій мові, яка по замовченню стоїть у Windows. Тому ми можемо без проблем змінити на іншу мову, ось використовуючи значок глобусу, і відповідно зараз я зміню її на українську. Що собою являє середовище розробки Scratch 3. Вверху ми бачимо меню, яким можна змінити мову, меню файл, де можна створити новий проєкт, тобто чистий. Далі можна завантажити файл зі свого комп'ютера або вивантажити, тобто записати свою роботу на комп'ютер для того, щоб вона зберіглася, або щоб продовжити над нею працювати іншим разом. Зараз у мене тут все чисто і більше нам у панелі меню по суті нічого не потрібно. Посібники — це можна подивитись, що нам пропонують розробники Scratch. Далі знизу. Тут ми бачимо спочатку 3 вкладинки. Перша – це команди, які ми можемо використовувати в системі, і вони погруповані як по кольору, так і по назвам. Перша група команд – це відповідно рух, друга – вигляд, третя – керування звуками, четверта група команд – події, п'ята група команд – це умовні та керівні конструкції.
у групі керування. Далі у нас є набір датчиків, які ми можемо використовувати для взаємодії персонажів або персонажа з нашими діями. Є оператори математики та логіки, які можуть робити порівняння, обчислення і таке інше. Є група для роботи зі змінними, причому змінні тут можна створювати як окремі, так і типу одномірного масиву або списку. З цим ми будемо розбиратись більш детально потім. Далі є конструктор своїх блоків. Це, по суті, така собі підпрограмка, яка досить часто використовується, і як це і навіщо робиться, ми теж колись побачимо. Далі внизу, під оціми групами команд у вкладинці код, є додаткові модулі, які можна підключити. Наприклад, олівець дозволяє нашому герою малювати. Це ми зробимо буквально на перших заняттях, тому що досить цікаво, корисно і зрозуміло дивитись на процес тоді, коли персонаж щось за собою залишає. Далі у нас наступна вкладинка. Це образи. Це своєрідний графічний редактор, який дозволяє нам змінити вигляд персонажа або його якось домалювати, підмалювати, додати йому новий костюм. Огляд можливостей цього графічного редактора і для чого він використовується, також буде представлено. Далі третя вкладинка – це звуки. У нашого героя, тобто ось він, це по суті єдиний звукняв, який він вміє видавати по замовченню. Повернемось на вкладинку код. Далі у нас велике робоче поле, де ми і будемо складати програму дій для нашого героя. Причому до героя вже потрібно повернутись. Ось він у нас по замовченню, наш герой – це кіт, яким ми можемо керувати. Причому оце робоче поле – це його простір для життя. Тобто, відповідно, він може переміщуватись, і ми можемо його переміщувати якимись командами в цьому прямокутничку. Що стосується конкретного героя, то ось він у нас знизу. Вікно, так би мовити, керування героями. Називається герой по замовченню спрайтом. Термін спрайт – це такий рухливий або анімований персонаж, який може переключати свій зовнішній вигляд по команді. Відповідно, він має своє ім'я, називається по замовченню, він спрайт 1. Містить поточні координати свої, має свій розмір у 100% масштабі, тобто ми можемо змінити, наприклад, написати тут 50. І тоді він зменшиться вдвічі. І також має напрям руху, а також має координати, де знаходиться зараз. Це його поточні властивості. Причому все, що відбувається з героєм у ході виконання програми, ми будемо бачити ось у цьому вікні, де вони живуть. Для того, щоб підселити героя у сцену або видалити того, який нам не потрібен, використовуються ось відповідні іконки спрайтів і меню керування цими спрайтами. Для того, щоб додати нового персонажа, достатньо натиснути на кнопочку ось знизу «Обрати спрайт». Вилітає досить значний перелік різних спрайтів, які ми можемо використати. Тобто і літери, і якісь тваринки, і люди, і миші, і хто завгодно. Ну от, наприклад, зла мавпочка. Якщо я по ній клацну, вона в мене додається, і відповідно я теж можу робити для неї якусь програму. Інша невеличка група керування – це керування фонами, тобто біле тло ми завжди можемо замінити фоном з бібліотеки, клацнувши на цій кнопочці. Ну от, наприклад, ось такий ліс. Тобто фони теж у нас інтерактивні, ми можемо з ними взаємодіяти за допомогою команд і керувати ними. Можна додати декілька фонів для того, щоб мати можливість їх перемикати. В залежності від того сценарію, який ми реалізуємо. Ще у нас є тут декілька кнопок керування виглядом. Перша кнопка – розширення поля для складання коду. Друга кнопка – це стандартний вигляд, коли у нас трошки збільшується вікно, де буде відображатись результат нашої програми. І відповідно третя кнопочка – це розширити екран, де відбувається дійство, на весь екран. Це зроблено для того, щоб можна було продивитись на результат своєї праці на великому екрані. Далі у нас є ще кнопочка «Зелений прапорець»,
і червона кнопочка, яка перша, відповідно, запускає подію старту виконання нашої програми, яку ми тут зробимо, а друга зупиняє цю програму. Повернемо нормальний розмір нашому коту, тобто встановимо його розмір у 100%. І, наприклад, нам треба зробити дуже просту програму, коли оці дві тваринки підходять одна до одної, і кожна з них каже привіт. Оце те, що нам сьогодні треба зробити для того, щоб зрозуміти, де у нас ці команди прописуються і як ними керувати. Першим беру кота, і мені, відповідно, треба пройти десь 100 кроків для того, щоб наблизитись до цієї мавпочки. Звісно, далі по кожній з цих кнопок і кожній дії я буду детально розповідати, але зараз я просто оберу подію натиск прапорця, до неї причеплю ковзати 1 секунду, Y так і залишимо, а по X, наприклад, до 0. Запускаю, відбувається якийсь процес, тобто я поверну вручну котика ось сюди. Після того, як він дойде до цієї мавпочки, я хочу, щоб він сказав привіт протягом 2 секунд. Я взяв готовий блок, просто причепив його до наступного. Я переходжу до героя мавпочка. У неї команд нема, тому їй треба теж створити подію при натисканні прапорця. Далі вона повинна у мене зачекати 2 секунди, поки до неї підійде кіт. Тобто ось у нас параметри, хай чекає 3 секунди, поки кіт підійде, а потім вона теж скаже привіт протягом 2 секунд. Якщо я запущу оце дійство, у мене 2 тваринки були чемними, поздоровкались одна з одною, тобто у мене вже є якийсь мультфільм. Що стосується використання і призначення оцих всіх команд, окремо рух, вигляд, звук, події керування і таке інше, то з ними ми поступово познайомимось на наступних уроках. Для першого урока досить, в результаті нього ви встановите систему і зможете відтворити отакий простий мультфільм. Тому, щоб не пропустити наступні уроки, підписуйтесь на канал, а зараз нам пора завершувати і до зустрічі на каналі Шпаргалка Інформатика.